Національна збірна України Invictus Games прибула у Торонто для участі в іграх нескорених. В аеропорту команду зустріли представники української діаспори. Ігри нескорених – це спортивні змагання серед військових, які отримали поранення та травми під час виконання службового обов'язку. Українська збірна бере в них участь вперше. Oui. Bon, mais on va t'aider là.